Перевірки всередині Шенгену. Німеччина посилила контроль на своїх кордонах. Чому і де тепер поліція перевірятиме документи у подорожан, розкаже Тетяна Логунова. Перевірка документів просто на виході з літака. Кілька тижнів тому Німеччина посилила контроль на своїх внутрішніх кордонах. Вибіркові перевірки проводять у поїздах міжнародного сполучення, на автобанах і в аеропортах. Мета контролю – виявити людей, які вже були депортовані з Німеччини. Не хочемо, щоб вони знову потрапили в нашу країну. Такі вибіркові перевірки федеральна поліція зараз проводить на усіх державних кордонах. Посилити прикордонний контроль наказав міністр внутрішніх справ країни Горст Зеєгофер. Це сталося після того, як до Німеччини незаконно повернувся лідер ліванського кримінального клану Ібрагім Мірі. Улітку чоловіка, не раз засудженого за торгівлю наркотиками та крадіжки, депортували до Лівану, а він повернувся і відразу подав прохання про надання притулку. Цей випадок показує, що кордони Європейського Союзу недостатньо захищені. Тому я віддав наказ посилити перевірки на рубежах Німеччини. Ми розвертаємо всіх, кому заказано в'їжджати в країну. Додаткові перевірки виявилися ефективними. За кілька тижнів на кордоні зупинили і розвернули майже 200 людей, яким було заборонено в'їжджати до Німеччини. Що стосується Ібрагіма Мірі, через якого, власне, і запровадили посилений контроль, то він вже покинув територію Німеччини. Міграційна служба відхилила його прохання про надання притулку, і чоловіка знову депортували в Ліван. Відтепер йому заборонений в'їзд на всю територію Євросоюзу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».